Чернігівський відділ поліції з'явився у Фейсбуці. Відтепер спілкування з керівництвом стало більш зручним, комфортним та необмеженим у часі. Доступ до сторінки має будь-хто із чернігівців. Для представників засобів масової інформації, для представників громадських організацій, а також для пересічних громадян, які мають соціальну активність в соцмережах. Звертатись можна з будь-якого питання і скаргою надавати інформацію щодо вчинення злочину, в тому числі з боку правоохоронців та з інших фактів. Кожен чернігівець може звернутися з заявою або зверненням, або зі скаргою до відділу з приводу навіть виявлення факту самого наваріння, виявлення факту притоноутримувача, щодо де розготовляється наркотичне зілля, також з приводу порушень, скоєних працівниками поліції. Всі вище зазначені заяви обіцяють уважно розглянути у встановленому законом порядку та прийняти відповідні рішення. В Слов'янську замінували приміщення центрального відділення «Укрпошти». Такі чутки поповзли по місту по обіді 15 грудня. В міліцію в 11:55 зателефонувала начальник відділення номер 22 Людмила Кравченко. Вона і повідомила про підозрілу валізу на стійці. Подошла ко мне женщина и сказала о том, что на барьере, то есть мне за ним не было видно, сказала, что на барьере лежит кейс. То есть подошла, посмотрела, люди особо не реагировали, никто не боялся. Но тем не менее мы не стали не предпринимать никаких действий, а сообщили в дежурную часть милиции. За лічені хвилини на місце прибули поліцейські. Приміщення оточили, проїзд перекрили, відвідувачів пошти та працівників евакуювали. Кажуть, паніки чи страху не було. З розумінням ситуації люди спокійно вийшли з приміщення. Валізу відкрили. Найнебезпечніше, що в ній знаходилося, невеличкий розкладний ніж. Усе інше – це папери та документи. Виявляється, його забув один з освітян. Ну, зараз сотрудники поліції проводят мероприятия для того, чтобы вернуть указанный чемодан местному владельцу. Такое бывает часто, учитывая нашу обстановку, которая сложилась у нас на территории Донецкой области. Всем хочу сказать только одно. Люди, обращайтесь к нам в полицию со всеми вопросами, которые у вас есть. Всегда будем рады вам помочь, всегда будем рады отреагировать на все такие мелочи, ну, как оказалось, не мелочь, которая сегодня произошла у нас в Славянске. Вже незабаром у Рівному не можна буде прогулятись проспектом Олеко Дундича чи завітати на вулицю Черняка. А все тому, що ці дві та ще три вулиці назвуть по-новому. Так вирішили на засіданні комісії Рівноради з питань міського господарства. Перейменувати 5 вулиць попросили громадські організації Рівного. Всеукраїнське товариство просвіти імені Тараса Шевченка клопотали про зміну 2 назв об'єктів. Це вулиці Черняка на вулиці Сергія Бачинського і вулицю Бахарєва на змінити на вулицю Миколи Негребецького. Обласна організація спілки офіцерів України також по зміні 2 вулиць для увіковічення пам'яті наших земляків Борисенка Олександра Олеговича та Волошина Ігоря Анатолійовича, які загинули під час виконання обов'язків військової служби в зоні АТО, захищаючи Україну. По музичку, це громадська організація «Жіноча сотня» клопотала. Зміна назв вулиць – обов'язкова умова процесу декомунізації в Україні. За словами головного архітектора Рівного Сергія Семенця, зміна адреси в паспорті – справа особиста. А от виготовлення табличок ляже на плечі мешканців будинків. Є зобов'язання власника будівлі, відповідно, виготовити табличку, виготовити номерний знак, назву вулиці і розмістити це на своїй будівлі. Обов'язок буде покладений при зміні адреси на власника житлового будинку. І що стосується багатоквартирних житлових будинків, то тут вже, якщо це ОСББ, то відповідно ОСББ буде приймати в цьому безпосередню участь. Якщо це комунальна власність, то на це вже будуть відповідні ЖЕКи робити. Крім назв вулиць, у Рівному ініціюють і перенесення пам'ятників радянським героям. Ми клопотали перед міським головою про
вилучення із парку Шевченка погруддя Олега Дундича, і також там є могила, і перенесення його на кладовище нове. Також є ще в нас пам'ятник танк, стоїть у сквері Богомолова, це радянський танк. Ми пропонуємо цей танк прибрати і поставити там козацький хрест на місці цього танка і назвати цей сквер імені українських добровольців. Рівняни про нові назви своїх вулиць не чули, втім заміну радянських назв підтримують. Я за те, щоб перейменувати. Да, я за то, я не хочу комуністичного минулого більше. Ну, якщо є в цьому потреба, хай би перейменували. Долю пам'ятників поки що вирішує спеціальна комісія. А от за нові назви 5 рівненських вулиць депутати проголосували пакетом і одноголосно. Втім, остаточне рішення приймуть на засіданні сесії Рівнеради 15 грудня. Наталка Гусарук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного. В Чернівцях люди чекають на свої квартири вже 8 років. На будівництво молодіжного житлового комплексу держава виділила понад 12 мільйонів бюджетних гривень. Але керівництво будівельних компаній і досі не виконало всі заплановані роботи. В цій історії ми розбирались особисто. Ось так виглядає будинок з дороги. А це вже тильна сторона цієї ж багатоповерхівки. Багатоповерхівку почали будувати ще 2007 року. Але власники квартир і досі не можуть заїхати у свої помешкання. Охоронець Василь каже, що працює тут з першого дня будівництва. І щодо причини довготривалих робіт розповідає. Молодіжний фонд, як, я не знаю, як дає гроші, то так і будує це. Ну, воно не зупинялося ніколи. Воно то зупиняється, то зупиниться. Як поступали з молодіжного фонду гроші, так підрядчик так і будував. Якщо молодіжний фонд гроші не давав, значить роботи прикрашаються. В цьому будинку мають квартири й ті, хто уклали кредитні договори із забудовником. Вони змушені були доплачувати відповідну суму коштів. Іншому випадку вони не отримують ордера на право власності на квартиру. Один із учасників такого молодіжного кредитування – Володимир Багрін. Він – власник квартири в цьому будинку. Чоловік планував в'їхати сюди ще кілька років тому, але й досі змушений із дружиною та двома дітьми знімати квартиру. Я повністю розрахувався. Нічого не робиться, поки що. Люди самі своїми силами, що можуть, то й роблять квартири. Бо кожен хоче зайти жити. У кожного свої проблеми. Забудовник каже, що грошей нема, більше робити немає він чим. Ну, поки можливо було з ним щось говорити, якісь гроші ще виділялися там, на проводку, на то, на штукатурку, скажімо, матеріал. А робота вся моя, за мої кошти робота була. Поки можливо було щось ще вибивати, якісь гроші, скажімо так. На будівництво цього будинку підприємець отримав 15 мільйонів гривень, 12 з яких – державні кошти. Незважаючи на стан споруди, будинок вже введений в експлуатацію. Будинок просто – це фіксер, не зданий, ну, не зроблений. В квартирах не підключений газ, вода, відсутня каналізація. Яким чином будинок прийнятий в експлуатацію, мені поки що невідомо. В свою чергу, дані підприємства укладали на протягом довгого часу фіктивні договори, щоб збільшити вартість будівництва. І збільшили на це вартість будівництва на 14,5 мільйонів. За цим фактом працівниками поліції відкрите кримінальне провадження. Кожному посадовцю 2007-2015 рік, хто був задіяний в якихось оборудках, буде видана якась повна кваліфікація. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Дитячий садок «Веселка», що у Клесові Сарненського району, відвідує 156 місцевих дітлахів. Якою б не була погода, його вихованці завжди у теплі. Адже у закладі капітально відремонтували систему опалення та, головне, замінили газові котли на твердопаливні. До того ж, українського виробництва. Зробили помина, димокод зробили, і котла поставили, і ну, ремонт робимо по-білому, пошепетворювали так. На ремонт пішло майже 3 місяці. Зараз додають останні штрихи, аби котельня могла запрацювати наповну. У дитячому садочку, кажуть, вже відчули переваги після ремонту, бо ж тепер малят гріють теплі батареї, а дорослих – енергонезалежність від північного сусіда.
перший же день, коли запустили котельну, ми зразу отримали перше тепло, ми зразу як-то настільки, коли в нас дітки відвідування було дуже погане, коли було холодно в садочку, і коли вже вони прийшли, побачили, як в садочку тепло, ці очі, це вже кажеться, навіть нема слів. Коли дивишся в дитячі очі і бачиш в них радість, то для чого інші слова? Тепер, кажуть, можуть додати тепла, якщо на вулиці холодніше, або ж на дорогий газ тепер не зважають. Твердим паливом дитячий садок забезпечує Клесівський лісгосп. Внаслідок реалізації даного проєкту буде заміщено використання природного газу на 37,1 тисяч метрів кубічних. В грошовому еквіваленті це складе за рік приблизно 150 тисяч гривень. Термін окупності даного проєкту – 3 роки. Як цього вимагає обласна програма з енергоефективності. Крім того, ми повністю відмовилися від використання природного газу на даному об'єкті і зможемо забезпечити тепловий режим, використовуючи тільки місцеві види палива – цедрова і торфобрикет. На оновлення котельні у Клесівській веселці витратили майже 1,2 мільйона гривень. Як швидко окупиться проєкт, залежить і від погоди. Чим холодніша зима, тим швидше нова котельня себе виправдає. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного. Независимая ассоциация телерадиовещателей – самое большое профессиональное объединение электронных средств массовой информации Украины, созданное по инициативе активистов национальных и региональных телерадиокомпаний Украины. Напомним, что уже многие годы членом правления НАМ является директор телерадиокомпании «Град» Анатолий Балинов. Ассоциация уже 15 лет занимается решением проблемных вопросов в медиасегменте и созданием комфортной среды для вещателей страны. Темой нынешнего круглого стола – вещание для громад. Ее инициировала НАМ и поддержала программа ЕС и Совета Европы «Укрепление информационного общества в Украине». В Украине уже началось создание инициативы, так сказать, от общественности, создание общественных вещателей. Сегодня мы хотим поговорить о двух законопроектах, которые должны регулировать общественное вещание локального уровня, то есть это региональное на уровне области и местное на уровне небольшого города. Обсудить законопроекты с региональными СМИ и европейский опыт общественного вещания применительно к украинским реалиям эксперты и независимая ассоциация вещателей планируют в Одессе и еще в нескольких городах страны. Собственно, что мы ждем от этого круглого стола? Мы приехали вместе с экспертами, которые расскажут о том, что такое общественное вещание, как оно регулируется в Европе, какие есть перспективы для работы, потому что не так просто найти финансирование под общественное вещание. И самое главное, дадут свои предложения к этим законопроектам, потому что они еще довольно сырые и они в процессе разработки. Как должны и могут работать общественные медиа и что важно учесть на этапе подготовки законодательного поля, в котором предстоит действовать журналистам, говорили зарубежные эксперты. Примером успеха в такой сфере может быть Франция, считают специалисты. Безусловно, это Франция. Одна из таких стран. Там более 600 общественных компаний, большое количество огромных общественных веб-сайтов. И безусловно, это все удалось благодаря законодательству. Есть удачные примеры европейских стран. Именно в этом направлении нужно двигаться в вашей стране. Главное не отступать от избранного пути и добиваться поставленных целей и задач. На мероприятии, инициированном независимой ассоциацией телерадиовещателей, представители средств массовой информации обсудили не только важные и актуальные вопросы региональных масс-медиа, но и наметили план действий для их решения. Путь украинских СМИ к общественному вещанию, подытожили участники и эксперты дискуссии за круглым столом, действительно непростой, но перспективный и необходимый. Система шкільної та професійно-технічної освіти загалом забезпечила конституційне право на освіту більшості дітей, які разом з батьками покинули зону бойових дій в Донбасі. Про це свідчать результати громадського моніторингу. Однак досі невідомо, скільки школярів-переселенців не відвідують навчальні заклади, а школи виявилися не готовими вирішувати психологічні проблеми дітей та їх батьків. Ми мали визначити загальний стан, з'ясувати умови навчання ВПО і нарешті з'ясувати, чи існують проблеми, про які дуже багато розповідають, чи існують конфліктні ситуації, чи існує дискримінація і таке інше. Дослідження проводили
проводилося у Харківській і Дніпропетровській областях, де проживає найбільша кількість вимушено переміщених осіб, а також на підконтрольних Україні територіях Донеччини і Луганщини. За даними Міністерства освіти, на кінець травня цього року до загальноосвітніх навчальних закладів України було зараховано більше 60 тисяч дітей-переселенців. Їхні батьки під час опитування переважно зазначали, знайти нову школу для дитини після переселення було легко. Місцеві учні, їх вчителі та батьки ставляться до переселенців зі Сходу дружньо. Освітні послуги надаються якісно, особливих труднощів у навчанні на новому місці немає, хіба що в окремих випадках. Але разом з тим існують певні проблеми. Це і проблеми з навчальними програмами, які можуть бути складнішими, це і проблеми із мовою. Але, як ви бачите, за результатами анкетування, таких проблем вони не так часто зустрічаються. Що справді турбує переселенців, так це матеріальні проблеми. Батьки дітей скаржаться на брак обладнання і підручників у школах, неможливість займатися спортом, неналежне харчування. Навчальні заклади не отримують достатнього фінансування від держави, тому вирішення цього питання все ще лягає на плечі батьків. Все, з чим стикалися батьки дітей-переселенців в своїх школах на минулому місці навчання, з тим же вони стикнулися і після переселення. Це необхідність збору грошей на ремонт, на підручники, на парти, на канцелярські приладдя і так далі. Окрему увагу дослідники звернули на психологічні проблеми дітей-переселенців, які дорослі здебільшого ігнорують або не усвідомлюють. Шкільні психологи нарікають на низький рівень довіри до працівників їх фаху. Пояснюю це обмеженістю практики звернення за психологічною допомогою серед українців. І разом з тим нагадують, вітчизняні фахівці не мають методик і навичок роботи з учнями, які бачили війну. Ірина Шаталова, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», «Красний Луч», Київ. У міській клінічній лікарні номер 4 і серед пацієнтів, і серед медиків наразі відчувається особливе пожвавлення. Адже не часто персоналу доводиться бачити таку кількість журналістів та представників Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації, які зустрічають особливо цінний вантаж із Швейцарії – ліки для онкохворих. Ми хочемо сказати спасибо нашим швейцарським колегам за ту неоцінну допомогу, яку вони нам оказують. Це не перший раз вони роблять, і це крайне актуальна для нас. Предыдущая помощь была в отделении гемодиализа, было куплено 5 аппаратов искусственной почки и расходные материалы для них. Вартість медичних препаратів складає 1 мільйон 700 тисяч гривень. За словами головного лікаря Константина Чебанова, їх має вистачити на рік для 75-80 пацієнтів, які проходитимуть лікування у відділенні хімотерапії. Ця допомога, вона адресована прежде всего онкологічним больним. И это больные, которые требуют постоянного приема медикаментозных средств. К большому сожалению, не все мы можем сейчас обеспечить в полном объеме. И та помощь, которую мы получили, позволит в большей степени обеспечить потребность в онкологических препаратах той категорії, яка в них нуждається. Кошти на ліки для дніпропетровських онкохворих виділив уряд Швейцарії. Тобто це не благодійний фонд, а державна програма. Дуже треба допомогти, теж лікарня номер 2. Так ми вирішили робити цю місію у вас. Ця програма вже ми починали вже рік тому назад. Це 5-6 раз, що я в Дніпропетровську. За словами швейцарського професора, після процедури хіміотерапії в онкохворих спостерігається суттєве зниження рівня лейкоцитів, що вкрай негативно впливає на імунітет та відкриває до організму шлях хвороботворним вірусам та бактеріям. Медичні препарати, привезені із Швейцарії, дадуть можливість підняти показники лейкоцитів до фізіологічного рівня. Валентина Денисова, Євген Дев'ятка, Об'єктив, 27 канал. Чиновники, науковці і громадські активісти зібралися в Слов'янську, аби обговорити екологічні питання регіону. Програма дводенної науково-практичної конференції мала назву «Розвиток державної системи моніторингу довкілля Донецької області». Одним із важливих аспектів екологічної сфери є законодавче регулювання моніторингу навколишнього середовища та перспективи його розвитку. Підписання угоди про асоціацію з ЄС вимагає змін і в законодавстві. Враховуючи, що у нас система взагалі була побудована структурно на принципах ще з радянського
за часів Радянського Союзу і зараз вимагає актуалізації і удосконалення, міністерством була розроблена концепція реформування державної системи моніторингу довкілля. Ця концепція враховує ті вимоги, які у нас постають перед нами, ті виклики, які постають в зв'язку з підписанням угоди про асоціацію. От наша концепція, яка розроблена, вона якраз і покликана на те, щоб оцей негатив з системи моніторингу забрати і в той же час почати будувати систему моніторингу відповідно до вимог законодавства Європейського Союзу. Екологія Донецької області – сфера, що викликала чимало питань завжди. Особлива ситуація загострилася у зв'язку з військовими діями на території області. Тому зараз моніторинг екологічного середовища особливо важливий. Голова Всеукраїнської ліги запропонувала організувати роботу з відновлення екологічного моніторингу цих територій. Ми сьогодні ознайомилися з станом водних ресурсів, станом атмосферного повітря, станом ґрунтів і лісів, і зелених насаджень. Тобто ведеться це спостереження, але ми маємо ці дані об'єднувати, обробляти сучасними методами з тим, щоб можна було ухвалювати правильні управлінські рішення і знати, на що виділяти кошти. Ми звертаємося зараз до губернатора, до міських голів з пропозицією, давайте в нову стратегію розвитку Донецької області включимо екологічні питання, бо вони є важливими. Вони важливими є сьогодні, але вони важливими є і на майбутнє. Ми хочемо чистого довкілля для своїх дітей, ми хочемо зберегти ліси і наші степи, ми хочемо пити чисту воду. І це можна зробити. Досвід цього світу показує, коли об'єднуються зусилля влади, громадськості, науковців і бізнесу, тоді ці питання розв'язуються. У всій системі здоров'я чоловіка і в екологічній системі ми повинні працювати як єдине ціле. Тут не повинно бути міжвідомственної розобщеності. То есть, и кто важнее, кто сильнее, тут действительно мы должны объединить все усилия, в том числе и финансовые. Вот это вот самое главное. Йшлося на конференції про можливості технічної та фінансової підтримки з боку європейської спільноти. За словами Тамари Кутонової, координатора ОБСЄ, певні проекти вже є. Для інших потрібний загальний аналіз екологічної ситуації. В декабрі минулого року програма экологическая программа ООН, ЮНЕП, совместно с Мировым банком и ПРООН провело быструю оценку экономических последствий экологических ущербов на востоке Украины. Эта оценка была выпущена вместе с оценками экономического ущерба для других секторов, секторов хозяйственной деятельности Украины в апреле этого года. Министерство экологии записало проблемы окружающей среды Донбасса в следующую программу действий министерства на 2016-2020 годы. ОБСЕ в данный момент вместе с другими организациями, ЮНЕПом и инициативой окружающей среды и безопасности, НСЭК пытаются найти средства для того, чтобы лучше оценить ситуацию на востоке Украины, провести полевые исследования и разработать концепцию мониторинга окружающей среды в данных условиях. Учасники конференції впевнені, Донецька область зараз потребує ще більше уваги, тому потрібно реалізувати концепцію реформування державної системи моніторингу довкілля та провести комплексну оцінку стану ресурсів у цілому. Українське кіно відроджується. В основі стрічки Олекса Довбуш «Легенда Карпат» покладені розповіді про буковинського лідера опришківського руху, людину, яка відігравала неабияку роль в історії нашого краю. Вже на вході в кінотеатр глядачів зустрічали опришки – учасники визвольного руху Буковини, Галичини та Закарпаття 17 та 18 століття. Опришки – це движення, скажімо так, свободних людей, яких не устраивала нынешняя та власть, те законы. И они видели это все беззаконие, и они пытались, они делали, они боролись за свою свободу, за людей, за правду, за вот такие вещи. Спочатку стрічку Олекса Довбуш «Легенда Карпат» планували зробити як серіал і дивитися його повинні були вдома перед телевізором. Але після того, як Міністерство освіти та культури зацікавилося цим проєктом, вирішили зробити повний метр. Тож зараз у кінотеатрі.
Мистецтвознавців, акторів та усіх, хто цікавиться розвитком сучасного кінематографа, запросили на перегляд тизеру та окремих відзнятих сцен. Ми покажемо невеличкий і коротенький епізод, який був відзнятий буквально місяць тому назад. Сйомки продовжуються, ми чекаємо першого снігу, щоб відзняти зимові сцени. От, потім у нас весна, от, і ми будемо потрошки наближатися до фіналу. Це ви кого привели? До нас просились. Тих двох я знаю. У нас є давній звичай для гостей. Чотири камені кличуть. Так скоріше побачимо, з якого ви тіста. Ти перш. Каменів буде чотири. Один з цих опришків і оці каміння зустрічає в одному ключі, інший зустрічає ці каміння в іншому ключі, і третій в третьому ключі. Тобто ми провели паралель під тим, яка є, да, символіка от, цього сюжету і України в цілому, тому що Україна зараз опинилася в такій, знаєте, ситуації не зовсім от, паритетній. Тому от, ця символічність і була нам виділена в такому ресурсі. А тепер ти. А потім ти. Момент с тем человеком, который уворачивался от камней, это были настоящие камни. Мы попробовали несколько раз кидать не настоящими, но вышло все действительно не по-настоящему. И он сказал, давайте я буду кидать, вернее, давайте, ребят, вы настоящими будете меня швырять, но вы не будете знать, как я двигаюсь. И тогда все вышло замечательно. Все было по-настоящему, именно в этом эпизоде. Костюми, в яких грають актори, якщо не збереглися з тих часів, то мають старовинне забарвлення точно. До нас просились. Думаю, що цій шкурі більше років, ніж мені. Тому дуже прочна, дуже практична, кстати, дуже тепло в ній. Тому навіть не хочеться знімати. На широкий екран стрічка вийде наприкінці 2016 року. Так задумали організатори проєкту. Людям потрібен герой, який поведе їх, на якого потрібно буде походить, не знаю, вот, да, там. Вот я бы хотел бы быть, и дети, наверное, в будущем скажут, что я бы хотел быть не как Супермен, не как там Бэтмен. Я хочу быть как Алекса Добыч, да.